Ой, це погано. А чому так думаєте? А що, не буде села, не буде. Батьки переживають за дітей. Але ж дивіться, от за границею вже давно практикують, що ми знаємо за границею. Бували. Ну, якщо в нас буде, організують дороги, автобуси, то буде нормально все. Треба десь вчитися, а якщо є чим добиратися до шкіл, звісно, і треба було б, щоб дітки вчилися. Ну, якщо немає, звісно, важко. Моя би думка не закривати. Ну, як у кого є можливості дітей десь поправити чимось, а якщо немає можливості, ну чим його? Якби була організація автобусів? Ну, звичайно. Ну, як немає, де діватися та одна дитина, ну, де її діватися? Ну, звичайно, треба, щоб було хоч десь дітям вчитися. Мало того, що немає за що зараз жити, ще й ходити, наші не навчаються. Звісно, це дуже важко. Треба, щоб була б школа, ну, хоч би яка-небудь, аби була б школа. Ну, що це за робота? Вимирає життя, і це не щоб діти не грамотні були. Ну, такого, звісно, не може бути. Я, звісно, за те, щоб вони десь вчилися. Я села, яких і населення зараз мало, майже його немає, і там немає шкіл, да. Ну, якби цих діток із того села, де вони живуть, щоб їх було б чимось доправити. А по цих наших дорогах? По чому, як його, а як батьків немає ще можливості доправити? Звісно, якби був такий транспорт, якби їх міг би зібрати сидіти, то, звісно, да. Скажімо, якщо в нас би в Бузівці, да, школа гарна, із тих ближніх би сіл, де там немає тишки, їх би доправити, було б тільки, щоб це було. Але як немає, в селі немає, ні, якщо не буде, допустимо, там ні сільської ради, ніде, ні то, ну то як же ж їх доправляти? Звісно, я би за те, щоб дітки наші вчилися, щоб вони мали якийсь би розвиток, щоб десь щось би кудись ходили. Ну, хай, допустимо, в нас у місті якась чи музична школа, я чи що. А що в селах? Ну, звичайно, треба, щоб було щось для розвитку, щоб вони бідні добираються. Ось із шкіл я бачу, з тихого хутора, звісно, возять діток автобусом. А такі села, що де немає, треба, щоб щось було. Я думаю, що це неправильне рішення, тому що діткам возитися, як люди живуть ближче до школи, то це краще, тому що не завжди людина може дитинку відправити далеко від себе до школи вчитися. Так як. Якби був транспорт, наприклад, і хороша організація того, щоб діти доправлялися в школу і забиралися от транспортом, можливо, так було професіональніше в плані фінансового? Ну, можливо, фінансовому, да, але для людей це ніяк не буде добре. З точки зору фінансової, може, це і не економічно. Але ж якщо це в таких районах віддалених дуже, то як дітям добиратись? В непогоду, і якщо коли зима, про це ж треба теж подумати якось. Потрібно більше навпаки відкривати, ніж закривати щось. Але ж для цього потрібно належне фінансування і забезпечення, і заробітних плат вчителям. Ну, це вже не наші проблеми, хай вирішують. А в даній ситуації, коли у нас криза і немає коштів на те, щоб утримувати всі школи, можливо, так було б правильніше? Я не знаю, не скажу вам. На дітях економити не потрібно в будь-якому випадку. І тим паче це освіта. Це те, що в першу чергу потрібно людям. По-перше, робочі місця вже будуть чиїсь діти голодні. Ну, я думаю, що тим більше, якщо десь вести тих дітей, отих манюсіньких, це ж просто катастрофа. І сніг, і дощ. І так ті діти не знають, куди діватися. Хай не гребуть по карманах, так буде фінансування. Все на час живе таке, а люди бідують. Дуже проти цього, тому що діткам, особливо маленьким дітям, хоча б начальні школи були, ну, хоча б початкові класи були, тому що малесеньким діткам їздить, ходить, вони ще й так же малесенькі привикли. Я дуже проти. І великі діти зараз просять, щоб хоча б вже дали закінчити 11 класу, щоб вже ці вже 10, то він ще буде 11 вчитися, то вже йому легше буде там адаптуватися. А ці діти.
дуже. От в плані фінансовому, от на утримання школи ж потрібні великі кошти, а коли там немає належної кількості дітей і потрібно давати вчителям заробітні плати, коли навчається по кілька дітей в школі. Ну, якщо вже дуже, вже зовсім дітей нема, то це таке, звісно. Ну, все одно ж дітки є, як то вже класи, які об'єднували вже ці класи, все одно краще. Ну, начальні класи, щоб були. Безусловно, треба перше знайти шкільні автобуси, в крайньому випадку. От, тоді десь можна робити десь якісь, а зараз, по-моєму, не готові. Ну, що це в світі так воно, везуть, привозять. Обіди, а це так, що й обіда нема в тій школі, і дитина від'їхала на 15, це таке. Як є школи такі, що там по троє-четверо дітей у класі, то воно і дійсно треба подумати, тому що як вже більше в класі дітей, і воно ж... Ну як, ну найкраще більше вже читайте, дітям воно дається цей предмет і, ну, звісно, жалко, що будуть закриватися, да, але ж наче хотілося б, щоб були ці школи, ну як вже таке время підходить, що села, читайте, вимирають. Ну то як же ж у селах, а дітям як ходити в школу, куди? Якщо 10 кілометрів дитина йде в школу, може мати її пустити чи ні? Якщо б організували транспорт, можливо, це було б раціональніше? Ну, це як організували транспорт, усе рівно тяжко. Це треба на години випустити, треба вдіти, треба взути, треба провести. А так, як школа в селі, нехай вона буде в селі. Я тільки за це. Щоб ніде нічого не валили, не розвалювали, не тращили, хай усе стоїть те, що колись було. Оце я за це. Але ж школу треба і отопити в зимовий період. І отопляли? Отопляли школу ж, отопляли. Ну, хай виділяють кошти, хай менше депутатам дають зарплати, пенсії. Хай кожен депутат скаже, зніми з мене 1000 і дай з тим старцям або пенсіонерам, чи на дітей на школу, на лікарню. Чого не один депутат не скаже, вони ж там сидять розумні люди. Вони ж сидять, ми вважаємо їх за розумних. А вони які? Ні один не скаже. Нехай школи не уничтожають, ні лікарні, ні медпункт деякі, нехай усе лишається так, як було. Це на добре робиться. Чого? Тому що ви самі очевидці того, що де приміщення залишають, воно зразу те приміщення занепадає. Його розтягують. Мені кажуть, щоб було доречно, щоб все воно ставалось на місці. Але ж на це все треба утримання коштів, вибачайте, щоб перебиваю вас. Ну, бачите, справедливо було написано в Жашківщині, що вже на всьому зекономили. Ще тільки осталося на дітям. На цим треба добре подумати, все зважити за і проти, і щось знайти таке оптимальне, щоб воно було приємне для народу.